Кожен третій мешканець Хмельницької громади, який звернувся за медичною допомогою у 2023-му, оцінив роботу закладів охорони здоров'я позитивно. Такими є результати 8-го всеукраїнського муніципального опитування. Медики громади вперше за 2 роки зібралися на підсумкову колегію. Востаннє вона відбулася 21 лютого 2022-го. Торік на захист України стали 45 працівників закладів охорони здоров'я. Зараз в умовах повномасштабної тут свої вигинки. По-перше, це і велика кількість внутрішньо переміщених осіб. За 23 рік до нас в наші заклади звернулися за допомогою майже 28 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Близько 4 тисяч осіб отримали стаціонарне лікування. Якраз саме про переміщених мова йде. І 134 жінки з внутрішньо переміщених народили в цьому перинатальному центрі своїх немовлят. Через війну одним з найважливіших залишається питання імунопрофілактики дітей, зокрема захисту від керованих інфекцій, котрі можуть поширюватися через міграцію населення. Стан дитячої захворюваності, інвалідності та малюкової смертності – теж питання номер один. Ми маємо смерті малюків молодшого віку, але якщо ми порівняємо це, до прикладу, з даними 10-річної давності, ми маємо в 3-4 рази зменшення цих показників. Ми намагаємося вплинути на ті чинники, на які ми можемо вплинути. Це, в першу чергу, перинатальна допомога, це допомога в період виношування вагітності, акушерська допомога. Ну і також наша педіатрична служба не стоїть на місці. У 2023-му хмельницькі медики займалися лікуванням та відновленням військовослужбовців. НСЗУ визнало результати роботи наших фахівців одними з кращих на заході України. Минулоріч у відділенні медичної реабілітації міської лікарні збільшили кількість ліжкомісць до 60. Однак реабілітологів та ерготерапевтів, як і в усій Україні, не вистачає. В минулому році міська лікарня придбала базу відпочинку в Горовчинцях, де ми плануємо, і над цим ми вже працюємо в цьому році, плануємо створення Центру психічного здоров'я, реабілітації ветеранів. Ну, роботи ще багато, і ми сумніваємося, що 24-й рік вже стане якимось переломним, скоріш за все, але ми починаємо в цьому році і працюємо далі. За кошти з бюджету громади в медичних закладах реалізують кілька програм, зокрема із безоплатної комп'ютерної та МРТ-діагностики за направленням лікаря і показами пацієнта. У 2023-му запрацював електронний реєстр спільгового зубопротезування. Такі послуги отримали 745 людей. Торік також розпочали роботу виїзні бригади за участю вузькопрофільних спеціалістів у селах громади. Працювати, донатити і допомагати людям медики продовжують і нині, аби ті, хто захищає країну на передовій, не хвилювалися за своїх рідних в тилу. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.